Вже 6 років поспіль, наприкінці лютого, родина Гуриків приїздить з Івано-Франківська до Києва. У Свято-Михайлівському соборі вшановують пам'ять свого 19-річного сина Романа. Він загинув 20 лютого від кульового поранення у скроню на вулиці Інститутській. Нині до суму за загиблим сином додаються ще й думки щодо зриву судового процесу. Адже 5 обвинувачених у розстрілах на Майдані – на волі. Колишніх співробітників спецпідрозділу МВС України «Беркут» обміняли наприкінці грудня на полонених в ДНР та ЛНР українців. У нашій державі на сьогоднішній день немає ні правосуддя, ні законів, тому що з тих, що випустили, по деяких є 100% докази, що саме вони стріляли і вбивали людей. Це фото усміхнених екс-беркутівців опублікував їхній адвокат Олександр Горошинський. Нині підозрювані Олександр Маринченко та Сергій Тамтура вже в Києві. Зустрітися з ними чи поговорити телефоном адвокат не дозволяє. Каже, усі пояснення у відкритому зверненні на ім'я керівництва країни, президента Володимира Зеленського, голови Верховної Ради Дмитра Разумкова та генпрокурора Руслана Рябошапки. У листі екс-беркутівці вимагають скасувати закон про амністію для учасників Революції Гідності. Називають Майдан державним переворотом, а протестувальників – озброєними злочинцями. Мета їхнього повернення до України – відновити чесне ім'я спецпідрозділу «Беркут». У телефонному коментарі до «Ічевелі» один з адвокатів обвинувачених, Ігор Варфоломєєв, заявляє, що повернення інших 3 підозрюваних – справа часу. Ті чекають на проведення в порядок документів. Згодом усі планують ходити на судові засідання. Особливого ставлення за своє добровільне повернення, каже адвокат, вони не очікують. Всі 5 осіб, вони апеляційним судом звільнені з варти. Вони є під особистим зобов'язанням, яке ще від них письмово не відібрали. Тобто вони є вільні люди. І повернення Маринченка та Тамтури як вільних людей в судовий процес, які можуть бути поблажки, якщо вони є вільними людьми. Вони будуть приходити на процес і в загальному порядку працювати так, як і працювали. Тобто просто вони будуть перебувати вдома серед рідних. У розстрілах Майдану підозри оголосили 26 екс-беркутівцям, так званої «чорної роти» Дмитра Садовника. Та на лаву підсудних потрапили лише 5. Решта переховується на території Росії й анексованого нею Криму. Дехто навіть отримав російське громадянство. Видавати їх на прохання української прокуратури Росія відмовляється. Саме тому звільнення останніх 5 обвинувачених викликало у активістів неабияке обурення. Ті блокували залу суду та Лук'янівське СІЗО, адже боялися, що зі звільненням екс-беркутівців зникне й справа Майдану. Швидке повернення екс-беркутівців здивувало громадськість та не адвоката родин Небесної Сотні Віталія Титича. Так, ці 2 людей, тому що саме стосовно них суддя Дячук, головуючи в процесі попередньо за 2 місяці до цієї події, він змінив їм запобіжний захід. Змінюючи запобіжний захід, він вже оцінив докази обвинувачення в контексті вказаних осіб, що не мав робити щонайменше відповідно до вимог кримінального процесу. І з цих ухвал, якими було змінено запобіжні заходи, вказані особи зробили правильний висновок про те, що в цьому суді їм вже нічого не загрожує. Тому, очевидно, вони абсолютно спокійно повернулися і будуть в процесі далі. Каже, поки звільнення обвинувачених лише відтермінувало черговий судовий процес. Засідання замість січня розпочнеться 17 березня. Усі мають однаковий склад обвинувачення – це вчинення терористичного акту, який призвів до загибелі 48 людей і поранення 80-х, вбивство та незаконне поводження зі зброєю. За результатами балістичних експертиз встановлено, що кулі, вилучені з тіл деяких активістів, були випущені з табельної зброї затриманих екс-беркутівців. Судити їх можна і заочно, якщо будуть відповідні зміни в кримінальному кодексі. Зеленський обіцяв. Він дав це публічно, що це обмін ніяк не вплине. Для того, щоб він ніяк не вплинув на розслідування і слідство судове, зокрема, яке йде, і інші, треба прийняти зміни до законодавства в частині судового розгляду і досудового розслідування за умов відсутності обвинувачуваного підозрюваного. Це давно нами підготовлено, з 16-го року, на жаль, станом на сьогодні навіть відгуку ніякого звідти немає, що вказує побічно, це докази того, що
вказані особи не спішать з цим, а отже, не дай Бог, реалізують другу частину плану російського щодо відбілення, скажімо так, юридичної очистки осіб, які вчинили ці злочини. Син сидів тут, але він сидів не за самою клумбою, він сидів збоку, він тримав щит, ось, і куля пройшла через щит і попала аж тоді в каску. І досі на вулиці Інститутській стоїть клумба, за якою ховався від куль 19-річний Роман. 5 кульових попадань по бетону давно заштукатурили та забілили. Експертиза цих влучань та закривавленого шолома Романа довела – стріляли не з дахів будинку, а зі сторони барикад. Було дуже шкода. Потім я на них була дуже зла. А зараз я так дуже, знаєте, так уже якби з цією думкою постійно живеш і... Зараз вже так реально починаєш дивитися на ці всі речі. І коли ти розумієш, що в тебе ж приціл, ти ж бачиш, в кого ти стріляєш, хочеш його вибити з колії. Стріляй по руках, по ногах, в плече. Боже, та в коліно вальни і все. Все. А це були прицільні постріли серця, голова, шия, все, крапка. Нині не лише ексберкутівці, а й окремі ЗМІ почали активніше говорити про те, що в Україні в лютому 2014 року відбувся державний переворот, а на Майдані протестували озброєні фашисти. Такі настрої, на думку правозахисників, є тривожним сигналом для нинішнього керівництва країни. Команді президента вони радять звернути особливу увагу на справу Майдану, а не сторонитися її. Правди вимагають і люди. А беркутівці, що беркутівці? Беркутівці – це... Вони, вроді би, їх послухати, вони свою роботу виконували. Тут треба копати глибше, а ніхто не хоче. Ніхто. Про повернення Беркуту, це, якщо чесно, вибачте, просто в мене нема слів. Як можна було віддавати вбивцю? Ви подивіться, скільки хлопців і дівчат. За що вони загинули? На зустрічі з президентом наполягає і громадська організація «Родини Небесної Сотні», яку після загибелі сина заснував і очолив Ігор Гурик. Утім, відповіді з Офісу президента поки не було. Тож батьки розстріляного на Майдані героя поволі втрачають віру в те, що суд ухвалить обвинувальний вирок.